Не так давно на цьому місці можна було б дізнатися подробиці особистого життя якогось Антона чи номер телефона Олени, де й сам об'єкт знаходився в незадовільному стані. А між цим це пам'ятка архітектури Воронцовська колонада. І зовсім скоро вона покаже себе одеситам в автентичному вигляді. Бельведер-колонада є частиною комплексу Воронцовського палацу, єдиної в Одесі дворянської садиби, що збереглася повністю. Раніше були усадьби такого типу в приморській частині, по суті, від дворца Воронцова за балку і до художественного музею, і навіть включительно. Тобто сплошь були такого типу, ну, звісно, менш масштабні сооружения. Тепер, ну, що залишилось? Правда, художественний музей. А частини... Да, это вот тоже сооружение вот такого усадебного типа. Но там уже не вся территория есть, поэтому вот Воронцовский дворец, весь этот комплекс, это ну, как бы особое такое вот историко-архитектурное место. У 19 столітті саме під дахом колонади граф Михайло Воронцов чаював уранці та спостерігав за гаванню. І у 21-му колонада – одне з найкращих оглядових місць Одеси. Та багато років тут проводили лише косметичний ремонт, а вандали розмальовували білосніжні колони іменами та любовними меседжами. Але це ще не все. Крім того, що на голову міг пасти елемент аварійної споруди, була вірогідність провалитися в приміщення під колонадою, про які ніхто не знав до моменту проведення реставраційних робіт. А це вже справжня прихована небезпека. Лише після 2014 року влада Одеси прийняла рішення про системний та комплексний підхід у проєкті збереження культурної спадщини. Вже відреставровані Потьомкінські сходи, міст Коцебу та багато історичних фасадів Одеси. Настала черга і Бельведер-колонади. Робота, яка відбувається по комплексной реконструкции, по сути, всего Приморского бульвара, мы говорим, это, конечно же, Потемкинская лестница, это Стамбульский парк, который уже работает, это открытие в ближайшее время Греческого парка, это целый комплекс усадьбы Воронцова, который мы видим, реконструкция самого дворца Воронцовского и колоннады, которые входят здесь. Это говорит о том, что эта работа ведется комплексно, не залатывание дыр, как это раньше бывало, а действительно комплексная серьезная работа. Приступаючи до реставрації, фахівці не знали, що під фундаментом знаходиться велике приміщення, а в ньому надгробні плити та снаряди часів Першої світової війни. І що саме цікаве, шматок цього фундаменту старої, ні, дуже старої будівлі. Вот это был тот Куликовский, который участвовал в становлении городского театра и который хотел реставрировать с партнером Екатерининскую церковь. То есть дом там был построен еще при Ришелье. Когда, значит, производились охранные работы с мористой части от обрыва этой колоннады, то вот ребята за мной приехали, меня туда привезли, чтобы я посмотрел вот эти раскопы, может быть, датировал какой-то материал, который там извлекли. Я смотрю, торчит из-под колоннады угол этого дома. Предшествующего. Я говорю, ребята, посмотрите. Они взяли карты, вот там, скажем, карту 814 года, на современную топоснову точно. То есть мы имеем фрагмент предыдущего строения. Попередня реставрація Бельведер-колонади, що є частиною комплексу Воронцовського палацу, проводилася ще за часів румунської окупації у 1942 році. Результати початкової реставрації 2017 року – осушення фундаментальних конструкцій, видалення старої штукатурки та земляні роботи – змусили спеціалістів провести додаткові наукові дослідження. Виявилося, що у рамках радянської післявоєнної дерумунізації Одеси у 50-х роках автентичний зовнішній вигляд архітектурної пам'ятки було знищено. Саме тому одесити звикли до того, що колонада вкрита штукатуркою та пофарбована у білий. Проте, згідно з дослідженнями фахівців, споконвічно колони були облицьовані, а дах оздоблений сланцем. Одеські реставратори прийняли рішення повернути український Бельведер-колонаді автентичний дорадянський вигляд. Зараз будівельники працюють над новою підпорною стіною з боку Воронцовського палацу. Готуються до відбудовування втраченого амфітеатру. Поновлена колонада стане прикрасою відреставрованої культурно-історичної спадщини Одеси. Ну, одесі там прежде всего ждати восстановлених наших пам'ятників, знаменитих пам'ятників архітектури, прежде всего. Восстановление туристических маршрутов, которых будет не стыдно показывать гостям нашего города. Потому что то, что мы показывали в последние лет 10-15, это в принципе памятники, мы ими гордимся. Но тот вид, в котором они находятся, это стыдоба просто.
Мало того, как подходить там, начиная с этой брусчатки, заканчивая самим внешним видом и Воронцовского дворца, и ротонды, она же колоннада. Это просто, ну, некрасиво, мягко говоря. Действительно ждать системные работы в наведении порядка с нашими памятниками архитектуры. Мы это демонстрируем повсеместно по Одессе, начиная с Потемкинской лестницы, парков, скверов, наших памятников, фасадов, и будем это делать и в дальнейшем.